Якщо визначати все саме буквально, то мовити це не завжди правильно. Бо бувають різні випадки, бувають різні обставини, то якщо загально визначене питання, то під нього підпадає більше випадків, ніж під конкретно визначене питання. Тому в цьому випадку, якщо ми кажемо саме про сексизм, то це більше необхідне. А якщо поняття не є чітко визначеним, як буде встановлюватися вина людини? Це вже буде виходити, на мою думку, з суб'єктивного ставлення. Ну, в нас є, як ви розумієте, якісь загальні принципи, якісь моральні принципи в нашій державі. Там із цього будуть вже виходити, бо фактично саме поняття сексизму, воно дуже розпливчасте. І я саме як адвокат, я не можу сказати, що в нас Україна є сексистською країною. Тобто я не можу сказати, що в нас є дуже великі порушення прав людини на гендерному рівні, бо у нас фактично стає 24-та конституція закріплено, що жодна людина не може бути страждати від будь-яких звичайних на підставі її статі. Тобто в нас трудове законодавство, в нас будь-яке законодавство, воно дає рівні права як жінці, так і чоловіку. Навіть якщо ви пам'ятаєте, в минулому чи позаминулому році навіть були прийняті деякі фемінітиви. Тобто внесені саме фемінітиви в українську мову. Тому я не можу сказати, що в нас є якісь проблеми з цим. Також Україна є країною-учасницею Конвенції ООН щодо захисту прав жінок від дискримінації. Так можна зазначити, як вид сексистської дискримінації, який викорінив їх. Це не дуже така добра стаття, проте в Кримінальному кодексі є стаття щодо зґвалтування. Вона раніше визначалася як зґвалтування чоловіком жінки, а зараз просто зґвалтування. Тобто вона не визначає за статевими ознаками. Тому я ж кажу, що в нас в країні, як у світській країні, так, нам потрібно визначити поняття сексизму. Це нормальна практика європейська. Тому я вважаю, що цей закон, він нічого нового він не зробить, проте деякі аспекти життя вже будуть покращені, і деякі відносини між людьми теж.